хто знає, що ця будівля у центрі міста, котра вже кілька років не експлуатується, насправді належить Житомирській політехніці. Університет зіштовхнувся з новими викликами, а власне це брак навчальних та наукових аудиторій для студентів. У 2015 році Міністерство освіти і науки України своїм наказом і, власне, своїм рішенням передає на баланс Державного університету Житомирська політехніка Центр науково-технічної інформації, який розташовується у місті Житомирі. Університет вирішив братися за реконструкцію будівлі. Однак сталося не так, як гадалося. У 2019 році певні фізичні особи підробили аукціон з приватизації та привласнили приміщення. Для університету ця подія стала шокуючою, і звичайно, що ми як адміністрація відразу приймаємо рішення про те, щоб об'єднати свої зусилля з представниками Житомирської обласної прокуратури і заявити відповідні судові позови. Судова тяганина тривала аж до сьогодні. Прокурори встановили, що фізичні особи організували злочинну оборудку для заволодіння нерухомим майном держави. Невдовзі будівля була продана. Новий власник також не став користуватися приміщенням, а в червні 2020 року передав цю будівлю у статутний капітал товариства з обмеженою відповідальністю. Місцевим господарським судом було задоволено позов прокуратури про повернення державі з незаконного володіння спірної будівлі. Упродовж 3 років відповідач не полишав спроб залишити державну двоповерхівку у своєму користуванні. Справу тричі переглядали суди апеляційної та касаційної інстанцій. Та у листопаді 2023 року Верховний суд прийняв остаточне рішення. З метою притягнення до відповідальності державного реєстратора та осіб, які шахрайськими діями заволоділи державним приміщенням, розпочато кримінальні провадження. Наразі кримінальне провадження щодо зловживання повноваженнями особи, яка надає публічні послуги, перебуває на розгляді в суді. Наразі будівля зареєстрована як державна власність та приєднана до університету «Житомирська політехніка». Березівська громада Житомирського району новостворена. До її складу входять 16 населених пунктів, а проживає там 10 тисяч населення. Сільський голова, обраний від партії «Слуга народу» Михайло Єромов, каже, громада невпинно розвивається та намагається місто тримати стрій у тилу. Робила все під час військового стану, щоб перше – допомагати Збройним силам України, друге – робити все необхідне для того, щоб спокійне життя і психологічний стан нашого населення допомагав нам вірити і надіятись в нашу перемогу. У 2023 році особливу увагу приділяли підтримці українських воїнів. Програма допомоги Збройним силам України територіальної оборони – 12 мільйонів гривень. Передано 4 автомобілі, 1 автобус. Маємо своє ДФТГ. Значить, виділено з бюджету, повністю забезпечено ДФТГ всі необхідні від одягу для виконання бойових завдань. Закуплено автомобіль для мобільної групи ППО «Нісан Навара». Окрім того, у Березівській сільській раді прийняли програму підтримки родин військових. На це виділили 500 тисяч гривень. Згідно цієї програми виділяємо по 20 тисяч на поховання. З цією метою облаштовано в селі Барашівка, сквер пам'яті, забито фундамент 6x8 для будівництва на слідуючий рік меморіального комплексу. Крім цього, будуємо біля адмінбудинку Березівки дошку вшанування пам'яті. Ще одним важливим аспектом роботи Березівської сільської ради було убезпечення навчального процесу у закладах освіти. З цією метою реконструювали декілька укриттів. Перлинка, військове містечко, школа, ліцей, сад київський. Значить, бруківки не лежили, просто зробили хороші заливні поли, пилюка не пилить, і облаштована вентиляція, електрика і, звісно, меблювання. Декілька закладів освіти громади не могли відновити навчальний процес через відсутність укриттів. Цьогоріч для таких поставили 3 модульних сховища. Завдяки цьому рішенню багато дітей повернулися з-за кордону та продовжили навчання у рідних школах. Вартість одного укриття модульного – 3,2 мільйони, модуль коштує 2,7. Робили вчителі, електрики, місцеві бізнесмени. Дало можливість 450 дітей поновити навчальний процес. Також упродовж року у громаді займалися дорогами. Сільський голова каже, асфальт не клали, тому що зараз це не на часі. Однак покращити якість стану автомобільних шляхів мусили. Невдовзі у селі Садки мають відкрити амбулаторію ПМСД, а у селі Барашівка – міст через річку Лісна. Михайло Єромов каже, він та увесь депутатський склад сільської ради намагаються зробити усе, аби жителі мали комфортні умови для життя. 4-річний Дмитрик вже 8 днів поспіль займається у реабілітаційній кімнаті дитячої лікарні імені Башика. Так, це коліна, стопи.
Я таке зрозуміла. Щось мені дуже знайомо обличчя. Хлопчик, розповідає мама, має вроджене викривлення хребта, тож такого розвитку опорно-рухового апарату потребує. І вже за цей короткий проміжок часу вона бачить позитивну динаміку. Я його питаю: Діма, підеш до тьоті? Так, піду, буду робити фізкультуру. Подобається йому також дуже тут. В нього ж викривлення на позвоночнику. Я коли його мию, я бачу, що рівніше набагато стало. Дмитрик, розповідають лікарі, займається із різними предметами, котрі є в кімнаті. Але найбільше подобаються фітболи та диск для рівноваги. Навіть додому придбали такий же. Та донедавна такого інвентарю тут не вистачало. У нас дуже бракувало саме такого інвентаря роздрібного, якого в нас тут не було. Тут килим, який нам подарували. Для діток дуже багато значить займатися в комфортних умовах. М'ячі. Суперові м'ячі для емоціонального розвантаження діток, тому що маленькі дітки дуже важко знайти до них спочатку підхід. Тому ми спочатку в ігровій формі з ними граємось, знімаємо їхні якісь емоційні напруження, а потім займаємось більше з гімнастичним інвентарем. У нас є гімнастичні палиці, кульки, як ви бачите, тренажери. Тому нам дуже бракувало саме такого інвентарю. Реабілітаційна кімната була облаштована за підтримки громадської організації «Центр хореографічного мистецтва» імені Наталії Скорульської. Кошти, за які було куплено інвентар, зібрали під час благодійного концерту. 10 листопада в рамках Міжнародної хореографічної асамблеї імені Наталії Скорульської відбувся благодійний гала-концерт, де люди приходили і вносили свої пожертви. І нам дуже приємно, що підтримали і керівники колективів, і учасники асамблеї з різних міст України. Була зібрана сума близько 30 тисяч гривень, яку ми витратили на облаштування цієї кімнати. Потреба у таких реабілітаційних кімнатах, кажуть лікарі, постійно зростає. Бо за сумною статистикою, кількість проблем з опорно-руховим апаратом дітей збільшується. І хоча цей інвентар на перший погляд неважливий, насправді ж навпаки. Маленькі діти потребують занять фізичною терапією у вигляді гри. Це діти. Вони ростуть, вони розвиваються в грі. Тому і наші вправи, наші терапевтичні вправи, наші реабілітаційні втручання ми також намагаємося проводити в ігровій формі. А для цього потрібно дуже багато засобів реабілітації, здавалося б, неважливих, невеличких, маленьких, але дуже потрібних для розвитку дітей, для занять, для того, щоб покращувати їхній фізичний стан, покращувати рухові функції діток. Проходити реабілітації тут кожна дитина має право 4 рази на рік. Головне – отримати направлення від профільного лікаря. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1. Добрий день, шановні жителі області. Сьогодні хотів би торкнутися теми покриття Житомирщини ефірним телевізійним сигналом. Відразу скажу, що цього року він покращився до вже звичного багатьом стандарту DVB-T2, а це близько 30 телеканалів у цифровій якості, побудовано загальнонаціональну цифрову телемережу MX7. Вона вже працює, а метровий діапазон дозволяє розширити доступ до телевізійного мовлення у громадах країни. Метою є збільшення охоплення території держави цифровим телевізійним сигналом. Мова йде про понад 90% території України. Наразі працюють понад 130 передавачів. З них 5 розташовані у Житомирській області. Це Андріївка поблизу Черняхова, міста Бердичів, Звягіль та Олевськ та село Дубовий Гай біля Овруча. Наразі мовлення відбувається у тестовому режимі. Але це не змінює того, що вже тепер глядачі 7-го мультиплексу мають доступ до основних загальнонаціональних телеканалів. Не так давно Національна рада провела конкурс та визначила телеканали-переможці, котрі мовитимуть там на постійній основі. Як прийняти сигнал? Підійде будь-який тюнер, який приймає пакети програм цифрових каналів у форматі Т2. Необхідно ініціювати сканування телеканалів у режимі автопошуку. Після завершення пошуку телеканали MX7 автоматично завантажаться у перелік каналів тюнера або ж телевізора. Дякую за увагу. Бережіть себе.